Приємно бути тут у вас, пане ректоре, шановний пане міський голово, Арсені Петровичу, владики, дорогі обновляни. Знаєте, сьогодні особлива радість у мене через те, що я можу сповнити обіцянку, яку я повторяв з року в рік, але відчував себе несвобідним її здійснити. Це була обіцянка, що я прибуду до Чернівецької обнови на Обновафест. І ось нарешті звершилося. Мені дуже приємно бачити сьогодні обновлян. І, можливо, особливий привіт передати вам від Київської обнови. Знаєте, бо у Києві, справді, одна з найбільш активних молодіжних спільнот – це є наші обновлята. Ми тепер творимо вже інший рівень академічної обнови, бо часом ті, які вже більше не є студентами, відчувають себе теж покликаними творити ширшу спільноту, спільноту людей, які хочуть своїм досвідом, своїм життям, своїм прикладом будувати нову Україну. І тому, я думаю, дійсно десь сповняється отой задум митрополита Андрея Шептицького, нашого великого святого праведника, Мойсея українського народу, який хотів творити от спільноту вільної, справжньої, європейської, християнської, української молоді. І ми десь рухаємося в тому напрямку.